Компанія Коломойського пішла з Приватбанку. «Укртатнафта» з 2016 року тримає поточні рахунки в банку «Південний», а не в Приватбанку, як це було раніше. Про це свідчать фінансові звіти підприємства, передають наші гроші. У 2015 році компанія вказувала, що тримає рахунки в Приватбанку, який на той момент належав його минулим власникам Ігорю Коломойському і Геннадію Боголюбову. Однак в кінці 2016 року цей банк став державним, а «Укртатнафта» в звіті за 2016 рік вказала, що поточні рахунки тримає в банку «Південний». У грудні минулого року саме рахунок в «Південному» «Укртатнафта» вказала в угоді з «Укртранснафтою» на послуги перевалки нафти на залізничний транспорт. 43 акції «Укртатнафти» належать Державному нафтогазу України. Решта акцій належать підприємствам, підконтрольним Ігорю Коломойському і Олександру Ярославському. Оперативну діяльність єдиного діючого в Україні нафтопереробного заводу здійснює менеджмент групи «Приват». Нагадаємо, що «Приватбанк» можуть знову докапіталізувати, а в Нацбанку заявили про продаж непрофільних активів банку. 18 грудня 2016 року Кабінет міністрів прийняв рішення про входження держави в капітал «Приватбанку». Згідно з цим рішенням, держава в особі Міністерства фінансів стало власником 100 акцій, а «Приватбанк» був докапіталізувати на суму 116,8 мільярдів гривень. 3 липня 2017 року Міністерство фінансів України вирішив докапіталізувати «Приватбанк» ще на 38,6 мільярдів гривень. За матеріалами сайту news.gr.com.